Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. У Львові стартував проект для фізичної та психологічної реабілітації військових та їхніх родин – «Ліга нескорених». Його мета – створити всі умови для спортивних тренувань ветеранів. Це спортмайданчики, перепустки на безплатні заняття приватних комплексів. До проекту залучатимуть і відомих спортсменів. Про перше таке тренування – Оксана Ясницька. Поранення я отримав мінно-вибухове, їхали на Кразі за боєкомплектом, підірвалися на протитанковій міні. Андрій – військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Поранення отримав під час звільнення Харківщини. Зараз він один із тих, хто проходить реабілітацію і для кого заняття спортом допомагають боротися із наслідками війни. Останнім часом майже кожен день тут займаємося. Відволікає від якихось моментів і заохочує працювати над собою. Є стимул працювати і спілкування з людьми і в тому роді. Цей спортмайданчик, де тренується Андрій та ще десяток інших бійців, відкрили в межах проєкту «Ліга нескорених», метою якого є якісна реабілітація військових та їхніх родин. На майданчику, окрім пацієнтів госпіталю, ще й спортсмени паралімпійських ігор. Паратенісист Віталій Берамшин, паралізований уже багато років, пересувається за допомогою крісла колісного. Каже, приїхав показати бійцям, що бути спортсменом можна, навіть маючи травми. Спорт, ну це як стрижень, біля якого, ну можна сказати, обростає все життя. І якщо до спорту, ну якось себе приходилось знаходити, там щось чимось займати. А зараз є настільний теніс, і коло нього і друзі, і спорт, і ну з владою спілкуємося. Підтримати тих, хто нині проходить реабілітацію, прийшли амбасадори проєкту. Серед них Віктор Легкодух. Він ветеран АТО, також віце-чемпіон світу з параатлетики. Він, як ніхто, знає, як після поранення не впасти духом і продовжувати боротися. Цього й хоче навчати інших. Що я можу зробити, це своїм прикладом змотивувати, показати, що після поранення можна жити, і я з ними можу спілкуватися як рівний рівному. Тобто десь в якихось ситуаціях навіть можна нагримати, бо у відповідь я не почую, тобто ти мене не розумієш, я тебе розумію, бо я отримав таке ж поранення. Долучились до реалізації проєкту і зіркові амбасадори. Зокрема, Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла». Для бійців, які зараз на реабілітації, він заспівав одну із знакових нині пісень. Стіни горять бою, мамо, а я стою. «Антитіла» 9 місяців провели на фронті як парамедики. І на наших очах ставалося різне. Здебільшого це мінно-вибухові травми, але були у нас і ампутації. І чому це все стається? Тому що до нас ворог прийшов. Тому що прийшли чорти з півночі, які хочуть нас знищити. Саме тому я долучаюся до таких речей, коли мене запрошують. Проєкт «Ліга нескорених» ініціювала Львівська обласна військова адміністрація спільно із благодійниками. В межах проєкту бійці зможуть тренуватися, змагатися у різних видах спорту та матимуть картку нескореного, перепустку на безоплатні заняття в приватні заклади спортивного профілю. Із більш глобального – це облаштування інфраструктури. В першу чергу це один з найплідніших – це будівництво мультифункційних спортивних комплексів, інклюзивних, який сьогодні вже один зреалізований, це на території госпіталю ветеранів війни в Винниках. Більш м'яка складова – це є заходи, які діляться на дві категорії – це змагання і безпосередньо івенти, подорожі, мандрівки в гори. Податися у Лігу нескорених може кожен військовий, який отримав поранення внаслідок війни і проходить реабілітацію на Львівщині. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.